Одним із символів свободи в ті часи був легендарний гурт «Скорпіонс». Колектив виступав і під час повалення Берлінської стіни. Відтоді легенди року провели не один концерт у столиці України. Черговий виступ відбудеться вже наступного вівторка. «Скорпіонс» зіграють у Київському палаці спорту. У рамках світового туру «Crazy World Tour» музиканти планують об'їхати зі своїми виступами увесь світ. Богдан Вербицький продовжить. Продано більше як 100 мільйонів копій альбомів, зіграно понад 5 тисяч концертів по всьому світові. Вони одними з перших підняли залізну завісу і виступили в Радянському Союзі. Рік. Це кадри першого концерту «Скорпіонс» у тодішньому Ленінграді. Музиканти виступали в місцевому рок-клубі, а вже за рік грали в Москві, у Лужниках. Тоді від року і заходу фанатіли всі. І вже тоді було зрозуміло, епоха застою скінчилася, почався новий етап. Часи змін. Ми об'їхали багато країн і дуже раді бути тут. Ми раді бачити великі зміни з часів Радянського Союзу. Саме так виникла наша пісня «Wind of Change», яку зараз знає весь світ. І тепер у фанатів гурту з'явилася змога ще раз почути легендарний «Wind of Change» та інші популярні хіти. «Скорпіонс» розпочали черговий світовий тур «Crazy World». Планують виступити і в Києві, у столичному палаці спорту. Прибудуть сюди з Гановера напередодні концерту особистим літаком. У планах музикантів – прогулянка Києвом і дегустація української кухні. А концерт відбудеться у вівторок. Організатори очікують аншлаг, адже вже зараз вільних місць залишилося небагато. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтер».